Господу. Дорогі брати, сестри, дорога заслужена родина, наша сестра Зіна, діти, внуки, правнуки, брати, сестри. Ми сьогодні зібралися, щоб проводити останній путь. Дорого для нас, нашого брата Женю, служителя Божого, який положив на вівтар усе своє життя, вірно служив Господу. І я глибоко вірю, що Господь покликав свого сина у свої небесні обітні. Читаю тексти священного писання, і ми з молитвою розпочинаємо це похоронне служіння. Об'явлення святого Івана Богослова, 21 розділ, такі слова. І бачив я небо нове і нову землю. Перше бо небо та перша земля проминули, і моря вже не було. І я, Іван, бачив місто святе, новий Єрусалим, що сходив із неба від Бога, що був приготований, як невіста прикрашена для чоловіка свого. І почув я гучний голос із престолу, який кликав оце оселя Бога з людьми, і він житиме з ними. Вони будуть народом його, і сам Бог буде з ними. І Бог кожну сльозу з очей їхніх зітре. І не буде вже смерти, ані смутку, ані крику, ані болю вже не буде, бо перше минулося. І сказав той, хто сидить на престолі, ось нове все твою. І говорить, напиши, що слова ці правдиві та вірні. І сказав він мені, сталося, я Альфа і Омега. Початок і кінець. Давайте ми встанемо і щирою молитвою. Найперше подякуємо нашому Господу за те, що його милуюча рука, вона була над нами. Ми будемо молити Господа, щоб це похоронне служіння він сам узяв свій уділ і управив. Щоб те слово, яке буде звучати, воно було для того, щоб збудувався Божий народ. І також ці слова утіхи, що прозвучали для цієї родини. Молимося! Алілуя! Що ти розпорядився, Господі, в своїй небесній раді і покликав нашого брата до себе. Господи, ти ніколи не робиш помилок, і за те слава тобі. Але залишилися рідні, близькі, дружина, діти, внуки, правнуки, брати і сестри. Залишився Божий народ, церква, яка скорбить за служителем твоїм. Господи, ми молимо і просимо, нехай від тебе відрада прийде, Господь. Нехай утішення від тебе, Господь. І ці засмучені серця можеш тільки ти потішити. Господі, у тебе є те слово потіхи, і тому ми так молимо і просимо тебе. Нехай сьогодні на цьому похоронному служінні воно прозвучить, Господь.
Господи, ми молимо і просимо Тебе, Ти сам і надалі веди Твій народ, і да буде ім'я Твоє благословенно. Молю Тебе, мій Господь, щоб Ти благословив наших братів, які будуть виражати ці слова співчуття, Господі. Нехай буде слово, Господі, воно було від Тебе слово, яке потішить, яке дає розраду, Господи. Ми так молимо і просимо Тебе, Господі. Молю Тебе і прошу, залишайся Ти з нами. Господі, Ти прославляєшся при житті і при смерті прославляєшся Ти. Тому що в нас є надія, Ти є воскресіння і життя. Тобі слава наш Господь, Тобі честь і подяка. Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Отче наш, сущий на небесах, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствие Твоє, да будет воля Твоя і на землі, як і на небі. Хлеб наш насущный подавай нам на каждый день і прости нам долги наши, как і ми прощаем должникам нашим. І не введи нас в искушение, то избави нас от лукавого, ибо Твое есть царство, и сила, и слава во веки. Собрались и братья готовились, служители на этом месте.
їх на серці є слова утішення, про них буде говорити к вам. Тому пускай Господь благословить, я тільки прочитаю одне місце, яке записано, апостол Павел говорить такі слова фессалонікійцям. Потому что сам Господь при возвещении при гласе Архангела и трубе Божией сойдет с неба, и мертвые во Христе воскреснут прежде. Потом мы, оставшиеся в живых, вместе с ними восхищены будем на облаках, встретимся Господу на воздухе, и так всегда с Господом будем. И так утешайте друг друга сими словами. Я хотел бы, чтобы мы действительно сегодня утешали друг друга, что однажды Господь придет, у каждого из нас будет встреча вместе с Ним, если мы до конца веру сохраним и до конца будем верны нашему Господу. Я хотел бы, чтобы сейчас сюда подошел брат пастор Петр, чтобы он будет говорить слово соболезнования к семье, а после него брат Майк Демьян будет говорить слово, и потом семья Русу, ваш псалом, пусть Господь благословит. Я читаю місце Слова Божого, перше Послання апостола Петра, другий розділ, такі слова. «Ібо ви к тому призвані, тому що і Христос пострадав за нас, оставив нам примір, дабы ми йшли по Його, по слідам Його. Он не зробив ніякого гріха і не було лісті в устах Його, будучи злословим, Он не злословив, взаємно, страдає, не угрожав, но предал то суде праведному. Он грехи наши сам вознес телом своим на древо, дабы мы, избавившись от грехов, жили для правды, ранами его вы исцелились, ибо вы были как овцы блуждающие, не имеющие пастыря, но возвратились ныне к пастору и блюстителю душ ваших». Чтобы было краще зрозуміло всім, я на російській мові хотів би сьогодні висловити самые искренние соболезнования для вас, уважаемое родство Русу, сестра Зинаида, дети, внуки, правнуки. Самые искренние соболезнования лично от меня, от моей семьи, от нашей церкви Слави Господь Чорч и от Северо-Западного объединения христиан Вероевангельских, всех братьев, братьев-служителей, самые искренние соболезнования. Пусть Господь утешит ваше сердце. Я понимаю, что вам на сердце как-то больно, и не верится, что вашего родного, уже близкого человека нету среди вас. Я брата Евгения не так хорошо знал. Но всякий раз, когда был в церкви, где пастор Василий Гранеси, и когда я видел его, почему-то у меня в сердце складывалось такое мнение, что он богобоязненный, Божий служитель, что он любит Бога, любит людей. И вот сегодня, смотря на эти фотографии, смотря на вас, дорогое, большое родство Русу, я вижу, что действительно этот служитель Божий, брат Евгений или брат Женя, он действительно любил Бога, любил людей, потому что вы пример тому, его служению и его верности Господу. И пусть Бог благословит. Хочу сказать, он находится уже дома, а мы еще на дороге. Друзья, послушайте, он находится дома. И мы идем туда. И придет такое время, когда мы встретимся. В великой радости встретимся в небе. И не только вы с своим отцом встретитесь, но со многими, которые ушли уже от этой земли, которые отойдут от этой земли. И, друзья, мы будем великой радостью вместе с Иисусом Христом. Слава Иисусу Христу! Эту надежду только Бог может дать в сердце человека. Только единственный Господь. Несколько мыслей оставить для вас, это вам прочитано место Слова Божьего. Говорится об Иисусе Христе, о том, что Он прошел прежде нас, что Иисус оставил пример, или оставил следы, по которым мы должны идти. Апостол Петр вот так с уверенностью и упованием говорит о том, что следы оставлены. И нам нужно просто, взирая на эти следы, или смотря на них, двигаться в этом направлении, потому что Иисус прошел впереди нас. Друзья дорогие,
Я сегодня ехал на это похоронное служение, почему-то мне вспомнилось, как когда-то Иосиф вместе со своими братьями хоронил своего отца. Отец заповедал похоронить его в определенном месте, в определенной земле, и они отправились, это было расстояние, нужно было его пройти. Но смотрите, кто пошел. Написано, пошел Иосиф и его дом, пошли его братья, пошли старейшины из дома фараона. Фараонова и князя, пошли старейшины со всей земли египетской. Были кони и колесницы, и этот сон написано большой сон, то есть большая такая толпа людей двигалась, чтобы похоронить этого человека. И так случилось, что они в одном месте остановились и устроили, написано, великий плач, и 7 дней стояли и плакали. И окружающие люди, смотря на это, говорили, почему такой плач у египтян? Они недоумевали, они не могли понять, что случилось. Друзья дорогие, и если задаться вопросом, кто такой Иаков был в земле египетской? Вообще, последние годы его жизни были, он пастух был, он нигде незаметным был. Он просто был где-то в пустынных местах вместе со своим домом и со своим родством. И все, и на этом все, друзья дорогие. Но очень велик он был в глазах Господа. Бог обращал внимание, хотя не было царских таких, знаете, домов, палацев не было. Но там, где находился Иаков, Бог видел его путь, его жизнь, его хождение, его преданность Богу. И когда так случилось, что он встретился уже с Иосифом, и Иосиф его представлял фараону, вместо того, чтобы фараон как бы благословил отца Иосифа, случилось, что Иосиф благословлял фараона. Почему? Потому что есть авторитет божественный, есть власть божественная, есть красота Божья, которая пребывает на человеке. И на Иакове, на пастухе простом, она пребывала, вот эта власть Бога. И, друзья дорогие, прожившись такую жизнь, вот такое большое было человеку, оставляю эту мысль, насколько мы близки, церковь дорогая, с Богом, насколько мы любим Бога нашим сердцем и преданы Ему, насколько мы правильно выстраиваем отношения с нашими близкими и родными, настолько дороже нам терять таких людей. Потому что они важны и ценны в глазах Господа, и даже в глазах людей то же самое. Я очень хотел бы, чтобы мы прожили жизнь и любили Бога всем своим сердцем, всей душою, всей крепостью своей. Потому что Иисус нас полюбил и отдал свою жизнь за нас. Слава Иисусу Христу! Друзья дорогие, второй пример, это пример самого Христа. Пришел на эту землю, прожил 33,5 года на земле. И братья и сестры в молодых годах предали его смерти. И испытывая все поругания и насмешки до самого Христа, до самой смерти на Голгофе, друзья дорогие, он остался верен своему отцу. Он исполнял свою миссию. Он имел величайшую любовь ко всему человечеству. Он нас полюбил, написано, когда мы были грешны, когда мы не знали Бога, когда мы далеки от Него были. Но Он прокладывал след. Он и шел по предназначению Отца Небесного. Он понимал, что так нужно идти и дойти до конца. И Иисус дошел до конца. И до смерти, друзья дорогие, и это смерть его, это величайшая победа в духовном мире. И сегодня даже на похоронном служении мы, друзья дорогие, равняемся на смерть Иисуса Христа. Он победил смерть, аллилуйя ему. Он победил ад, он победил дьявола, он победил проклятие, грех. Он наш царь, Он наш Бог, и мы Ему посвятили свою жизнь. Слава Иисусу Христу! Друзья дорогие, я так бы хотел, эту мысль оставляю для вас, чтобы глубокая вера была в нашем сердце, нашего Господа Иисуса Христа.
Независимо, какие обстоятельства в нашей жизни будут, независимо, какие атаки со стороны дьявола будут, особенно на молодое поколение, дети дорогие, внуки дорогие, останьтесь верны Господу Иисусу Христу, потому что Он вас любит. Ваш дедушка, он был верный Богу в советской Украине, когда атеисты, коммунисты, преследования. Возможно, не хватало денег даже на продукты. Возможно, разные обстоятельства были. Но он, как служитель Божий, этот след равняется Иисуса Христа. Потому что Иисус прошел впереди и также оставил след. Кровавый след, друзья дорогие, но это наша победа, это наша радость, это наше сегодняшнее и наше будущее. Без Христа нету будущего, без Христа нету счастья, без Христа нету радости. И последнюю мы составляем, друзья дорогие, Стефан, после того, как Иисус уже умер, воскрес, вознесся на небо, он просто был диаконом Иерусалимской церкви, но написано «исполненный духа и веры». Вере и силы, друзья дорогие, он проповедовал дерзновенно Евангелие. И был такой момент, когда мог бы он не говорить, не проповедовать, где-то немножко спрятаться и все, он остался живой. Но случилось такое, что дерзновенно проповедуя Евангелие, его просто взяли, арестовали как бы, и он стоял перед Синедрионом и говорил открыто о том, как заблуждаются первосвященники. Говорил открыто о том, как народ израильский не понял Бога, не понял Христа и не принял Его величайшей благодати. И, друзья дорогие, открыто от сердца, как бы с любовью, но откровенно он говорил за реальные вещи. И, друзья дорогие, оно настолько как-то поразило людей. Вместо того, чтобы смириться, покаяться, признать, что это слово правильно относится к ним, написано «они вывели его за город и начали побивать камнями». Совсем молодого служителя Иерусалимской церкви, исполненного духа, чудеса и знамения, большие, друзья дорогие, его побивают. И последние слова «прости им, Господи, прости им, Господи». Друзья дорогие, и небо встретило вот этого служителя Божьего. Он видел Христа пред собой. Он видел эти следы Иисуса. Друзья, наша жизнь продолжается. Как бы хотелось, чтобы мы оставили правильные следы на земле. Мы родители, дети, вы, чтобы оставили свои следы. И даже внуки, жизнь продолжается, чтобы оставили правильные следы, чтобы следующее поколение могло равняться на нас, как служителей Божьих, верных Господу, и равняться на Иисуса Христа, нашего Спасителя. Аминь. Аминь. Каже мій кумна, вам ще пост презентат. Mă numesc Maia Damian și sunt pastorul Bisericii Betania din Portland, Oregon și sunt aici ca să aduc sincere condolianțe familiei Russu, întregii familii, atât din partea mea personal, din partea familiei, cât și din partea Bisericii Betania. Zic ca Domnul să fie cel care să rămână pe inimile. Amen. Fratele și mică Russu, l-am cunoscut de aproape 40 de ani. În casa tatălui meu, părinților mei, se adunau pocăiții, deci casa de rugăciune era, și fratele Evgeny venea adesea. Am copil și ținea minte predice. Apoi am crescut mai mare și mereu am avut ca exemplu, ca tată și ca un slujitor de urmat. În anul 2001, când am fost ordinat împreună cu fratele meu Gian și cu Sorin, El a fost prezent și mi-a dăruit această Biblie care o țin în mână. Dragii mei, vreau să vă spun câteva lucruri despre fratele Jenica, care sunt unice. În primul rând, aș vrea să vă spun că fratele Jenica a avut o inimă mare, o inimă plină de dragoste pentru toți. Uitați-vă cât sunteți aici la mormântare.
Asemenea, a fost unul din cei mai rari frați care au putut să facă legătura atât de frumoasă între frațietatea ucraineană și cea română. Nu știu că de obicei e greu să faci această legătură, dar el a făcut-o într-un mod perfect. Frații ucraineni vor spune, fratele Evgeny e al nostru. Dar noi, frații români, vom spune, ba, el nostru. A avut o inimă largă, mare. Și uitați-vă ce familie frumoasă aici. Care la fel au o inimă ca și bunilor lor, ca și tatăl lor. Tot timpul avea zâmbetul pe față. Și acolo le mergea cu sora Zina și cu familia, ducea bucurie. Un alt lucru care l-a avut fratele Jenica, a fost un om al lui Dumnezeu cu viziune. Rar sunt oameni aceștia cu viziune care să vadă lucrurile în viitor. Și chiar dacă a fost unul din frații care noi s-o pătim din înaintașii noștri, semincerii noștri, a mișcării pentecostale din Bucovina, el totuși a avut viziune de viitor. În anul 2001 a început școala aceasta biblică, Vocea Evangheliei, care timp de 20 de ani a dat lucrători și sunt o binecuvântare, nu numai pentru Bucovina, ci și pentru întreaga lume. El a avut pe inimă această lucrare și a început-o. Foarte greu era, dar Dumnezeu l-a binecuvântat. Fratele Vitalie este lucrare. Cât de greu a fost la început, dar Dumnezeu a fost cel care a binecuvântat. Apoi, mișcarea aceasta de organizare a frățeteții românești din Bucovina a făcut-o el. A adus zeci și sute de oaspeți din România, a organizat conferințe de tineret, de slujitori. Și era o bucurie să vedeți pe fratele Jenica. Cum organizează toate aceste lucruri. A avut o familie numeroasă. Dar a fost un exemplu de slujitor. A avut o inimă mare. A fost un om cu viziune. Și, la treilea rând, a fost un exemplu de urmat. Știu că a suferit ultima vreme. Câteva săptămâni înapoi, i-am făcut împreună cu un grup de frați o vizită. Și știu că este acasă. Dar parcă mi s-a rupt un gol în inimă. Când am auzit că a trecut la Domnul. Știam că este un om al lui Dumnezeu la Tacoma, pe care Dumnezeu îl ascultă. Știam că este un om al lui Dumnezeu care, de la care poți învăța și parcă aș fi vrut să trăiască și să trăiască. Dar Dumnezeu l-a luat acasă. Ce putem face noi? E ca să le urmăm credința. Și aș vrea să citesc un singur verset, ca o mâniere pentru familie și pentru noi toți. Un singur verset din Apocalipsa, capitolul 14, cu versetul 13. Și am auzit un glas din cer, care zicea, scrie, ferice de acum încolo de morții care mor în Domnul. Da, zice Duhul, ei se vor odihni de ostenele lor. Căci faptele lor îi urmează. Și doar câteva gânduri vreau să spun de aici. Dragii mei, ați știut că Biblia are multe fericiri. Și nu mai sunt numai cele 9 fericiri din predica de pe munte. Găsim fericiri și în Psalm și în Apocalipsa. Dar Biblia are numai o singură fericire pentru oamenii morți. Dar nu pentru orice oameni morți, ci pentru cei care mor în Domnul. E cea mai puternică fericire. Și oamenii vor spune, dar ce fericire este mort? Ce fericit este mortul? Domnul aici, Domnul Iisus a spus, este cu adevărat. Pentru că numai morții care mor în Domnul, Domnul, au această lucru. Dragii mei, de ce este fericit fratele Jenica? Acum, pentru că pentru el a început adevărata viață. El a intrat în viața adevărată. Și în curând ne vom bucura împreună cu el. În al doilea rând, a început răsplătirea adevărată. Ei se vor odihni de ostenele lor, spune Scriptura, pentru că faptele lor îi urmează. Așa să vă întreb. Și mă special pe sora Zina. Oare cine ar putea dintre oameni să răsplătească lacrimile unui păstor? Pernele ude? Câmpele de
ne dormite, de veche. Care dintre oameni ar putea să vă slujească slujba unui păstor? Cum a fost fratele Judică? Nu cred că ar fi pe pământul acesta dolar destui. Să-i plătești, să spui frate Judică, pentru că ai fost la mine nezunop, ți-ți dau atâta dolar, nu poți. Noi ca oameni nu știm să răsplătim, dar Dumnezeu ne spune Scriptura că El știe să răsplătească. Și o răsplată de plină va avea fratele Judică. Și în al treilea rând, fratele Judică a ajuns acasă, la Domnul. Ce minunat că după orice călătorie, cât de frumos ar fi, dorești să te duci acasă. Și el este acasă în brațele Domnului. Și aș vrea să-i spun. Și n-aș vrea să mă îndrept aici în jos, ci în sus. Frate Jenică, la revedere. Odihnește-te în brațele Domnului. Până când în curând, foarte curând, vom fi toți împreună. Și apoi totdeauna vom fi cu Domnul acolo. Amin. Дорогие братья и сестры, родные друзья, мы будем петь сейчас с семьей один псалом. Мы часто раньше имели такие общения, когда прославляли Бога вместе. Наша семья, видная семья. Мы прекрасно знаем, что все, что говорится сегодня, это не для него. Его книга закрылась. Все, что он сделал, это записано на небесах. И придет день, когда будет награда за весь труд. Конечно, он оставил хороший, добрый след в сердцах родных, близких, наших сердцах, друзей, церкви. И хотел прочитать один стих. Сказано о многих мужей Божьих в Старом Завете. Я прочту, что сказано в Якове. «И окончил Яков завещание сыновьям своим, и положил ноги свои на постель, и скончался, и приложился к народу своему. Закончил путь, и приложился к народу своему». Среди людей этого мира есть один народ, особый. Знаете, очень подходят слова, которые мы находим в книге Евгения. Есть один народ, разбросанный, рассеянный между народами, по всем областям царства Твоего. И законы их отличны от всех народов. И законы и царя не следует, и царю не следует оставлять их. Есть один народ, законы которого отличаются от закона этого мира. Это народы Божьи, искупленные кровью Иисуса Христа. Он является господином жизни, и наша жизнь в его руках. Как мы благодарны, что наш дядя, ваш брат, встретил этого господина Иисуса Христа. И он принял, и он стал один из членов этого народа. Закончил свой путь, и мы твердо знаем, что приложился к народу Божьему. Аллилуйя, слава Ему! То, что говорится сегодня, говорится для нас. Мы, конечно, вспоминаем то время, когда были вместе, когда пели, когда молились, когда переживали вместе. Я со своей стороны и со стороны нашей семьи могу говорить, что у нас было очень много времени, когда мы склонялись, ехали на евангелизациях, молились, проповедовали Слово и совершали этого для того, чтобы прославлять Бога. Его книга закончилась. То, что говорится сегодня для нас. Давайте мы подумаем, что однажды закончится и наш путь земной. Закроется наша книга жизни, и мы приложимся. Но к какому народу? Поспешим принять его. Поспешим, чтобы наша жизнь была угодна ему. Да будет имя его прославлено. Аминь.
Я буду говорити на українській. Знаю, що ти на азбуку, просто може більше сподіватися на родинській стороні. Зараз більше пріоритет інглиш. Ну, а все одно не забувайте, правильно сказав брат Спортлана, що називали брата Женю українців-українців. Я хочу назвати брата Женю дитиною Божою, сином Бога. Благословень Господь, нехай буде ім'я Боже прославлене сьогодні, друзі мої дорогі. В самому початку я хотів би зробити такий коротенький вступ, розуміючи добре, що ми знаходимося на охоронному служінні. Навіть не предпохоронні, а похоронні. Через декілька годин, ще коротше, час прийде, і тіло нашого дорогого брата, оця кришка буде закрита. Думаю, що тут є спеціальна техніка при допомозі братів, яка б не була прекрасна домовина або гроб, її опустять вниз і закриють землею. Ну, я хотів би сьогодні, браті і сестри, на свої хвилини, які, думаю, бути тут, за кафедрою цією. Хотів би бути той, хто ненавіює вам сум, печаль, переживання, надміру. Переживання має бути тільки одне, про яке чуть-чуть пізніше я скажу. Переживання такі. Життя дуже швидко пролітає. Сестра Зіна дивиться на вас. Звичайно, дивиться теж на тіло брата Жень. І так, коли закрию очі, бачу вас такими гарними, молодими.
Ми багато років прожили в одному місті, в одній церкві, служили Господу. До речі, в нас у церкві в Чернівцях це була одна моя така опора, коли ми говорили десь на рівні державних діячів. Вони всі казали, як ви живете в такій багатодітній сім'ї? Я завжди мені сказав, а це не тільки я один, то є більше таких. Як ви живете? Навіть хтось колись збрав таку мудрість, сказав, якою каструлею ви борщ варите? А я кажу, можу завірити вас, що у нас каструля менше, ніж у вас. Але наші діти всі ситі. І вони мають достаток. Можете підтвердити, буковинці, у нас у перших з'явилися машини, у нас у перших з'явилися будинки, досить гарні, яких ще зараз в Америці дехто не має, квартири. І, звичайно, коли ця звістка прийшла до мене, так я називав Евгеніка вже у Господа, і мені стало трошки жаль. Жаль по тій причині, що молодь ви не знаєте. Коли була наша молодость, ми навіть якби хотіли вчитися у вищих учбових закладах і так далі, нас просто не допускали. Але ми з вами маємо освіту, яку дозволив нам дати Господь із неба, тому що ми, в тому числі брат Женя, він здав екзамени на чисте святе життя перед Богом. Це дуже важливо. Це дуже важливо. І коли уходять такі люди, я хотів би сказати, що це найкращі преподаватели біблійних коледжів. Це магістри богослови, тому що вони доказали своїм життям, що життя їх було згідно святої Івана. Давайте скажемо слава Богу, брати. А тепер я ще візьму пару хвилин і скажу, знаєте про що? Добре, коли люди говорять про нас, окей. Но однако, наше братство, ми з братом Женєю належали до братства п'ятидесятників, Пентекост. Нас називали по-разному. Ну скажу вам одне, що ми завжди, коли хотіли зробити якусь справу, крім того, що була згода між братами, ми хотіли знати, що говорить Дух Святий на це. І я скажу вам, дорога родина, внуки, діти, щоб ви знали, що в істину від самого Господа ваш тато, мій другий товариш, брат Женіка, зараз я вам розкажу ще пару хвилин. Він отримав свідоцтво від самого Господа про те, що він на служінні у Бога. Це дуже важливо. Дуже важливо, коли закінчують школу, коли вибирають членські зібрання служителів. Це добре. Він хоче сказати 100%, що це правильно. Але це добре. Но коли серед множества людей Бог показує, а то вельми добре. Бог показує і переводить з місця на жительство і так далі, браті і сестри. Віці, я нагадаю вам такий случай. Не знаю, може брат Вілля Митрофанович буде пам'ятати. Може брат Дмитро, весь може. До нас на Буковину деколи ріденько так приїжджала, це з Ровенщини чи в Долині. Ви пам'ятаєте, сестра Настенька? Пророк. Вона говорила, прочитай там, Господь говорить. Прочитай там.
сама була безграмотна, здається, дуже поганий зір був. І дивіться, що виходить. Радянська система, держава в розквіті великих сил, атеїзм розширяється сильно. І перед молодими людьми стало велике питання, як воно правильно послужити і так далі. І от що ми пережили. Коли була в нас ця сестра Настя, я не знаю, до кого це ви взяли її після зібрання десь туди на Рошу, далеко. Можна навіть десь там вже. Я не пам'ятаю, але на Рошу далеко. І я чуть-чуть припізнився. Дом був переповнений друзями, братями, які любить молитися духовно, молитися, знаєте, щоб отримати Духа Святого. І коли я підійшов через двері, практично невозможно було зайти. Ну, браття зробили місце, так я трошки прийшов. І сестра щось говорила там комусь. І як тільки я появився тако на двері, вона тут же, як стрілою, повернулася до брата Жені також і каже: «Сину мій, от даю тобі завдання, ти должен у всьому допомагати цьому мужеві». Я не знаю, як було тоді желання брата Жені, хотів він чи не хотів допомагати. Знаєте, скажу вам зараз, що це є останній брат з п'яти вірних помічників Церкви Божої на Орехівській 32. Вже вони всі спочивають. І тепер приєднався пару днів до них брат Шеніка. Я ще поки між вами. Ну я дуже скорблю. Я знаю, що кожен раз, коли приходив до вас зібрання, Женя підходив і казав: знаєте що, навіть погано вже говорив так. Каже: брат Ілюша, тримайся. Тримайся Слова Божого. Я молюся за тебе. Що мені допомогти? Нічого не міг допомогти, а молитися мені. Коли я почув, що закрилися уста, я відчуваю, браті і сестри, я відчуваю це. Я відчував це на протязі служіння. Дуже добре Бог сказав, що цей чоловік буде помагати в ділі Божому. Слава Ісусу! Це дуже важливо, дуже важливо. Я приніс вам і сердечно хочу передати родину Русу з Української біблійної церкви, з Портленда, від нас, братів і сестер, боковинців, ці співчуття. І навіть хочу сказати, що так, як сказав апостол Павло в посланні до Коринфян, утішайте ви один одного тою потіхою, якою я вас потішую. Ми маємо потіху, тому що Господь нам відкрився. І хай Господь вас благословить усіх. Особливо стара зіна вас. Моя дружина теж зіна. Ми дуже говорили, вона не змогла зі мною, що не буде зараз. Отака справа є. А від себе, дорога церква, я хотів би залишити ще одну думку і закінчую. Є написано, ось тут я відкрив Біблію, український перевод, 89 номер псалма. Кстати, це псалом не Давіда, не других авторів, а це написав Мойсей, чоловік Божий, про якого сьогодні вже було згадано. І тут є один вірш, де він говорить, хто такий Бог. Браті і сестри, чому ми сьогодні не повинні унивати? Чому ми сьогодні не повинні бути у розпачі? Дивіться, як сказав Мойсей. Який Бог? Той, котрого ми сповідаємо сьогодні навіть на похоронах. Він
каже: Боже, ти моїм пристановищем був звіков вік. Перш ніж горе тобою. Я надіюсь, я вірю, що вам, сім'ї вашій, багато разів допомагав Господь. Я знаю, що ви є 13 дітей, і так далі. За скільки у вас останні часу? У нас вже було 13, я йшов впереді вас. Хай Бог вас благословить. Моя мисль така, послідня. Він сказав так: Господи, научи нас так рахувати дні життя нашого, щоб набути мудре серце. Мудре серце вимагає хто з нас, це є самий благословенний і щасливий чоловік. Велике щастя в тій людині, яка знає Бога. Це не гроші, не маєтки, не знання, не вчені, не знання, нічого інше. Людина, яка знає Бога, яка вміє рахувати дні життя. Це буквально на молитвену групу поступило. Ми за вас молилися, за цей день поступили молитву так само, за охорона. І поступила друга нужда помолитися. Я навіть не знаю, скільки цьому молодому чоловіку. Ви знаєте, у нас є родина Пітлові. Там синок старший Віталій Пітлов. Я не знаю, скільки йому років. Молодий чоловік, так само можливо. Він тільки що був на операційному столі, у нього дуже солена операція на серці, дай Боже йому здоров'я і так далі. Дивіться, яке життя. Тому нехай Господь вас благословить, шановна родина, брати і сестри, зяті, невістки, внуки, може, правнук вже є. Нехай Господь вас всіх благословить, щоб ви такою ж молитвою, як Мойсей. Мені здається, що Мойсей це був, крім того, що боявся Господа, він був мудріший чоловік. Він навчився у фараона мудрості. Він говорив з Богом лицо в лицо. І він каже: Господи, навчи мене ще це робити. Так рахувати дні свої, щоб мати мудре серце. Хай Господь вас благословить всіх. І всю церкву, всі, хто є сьогодні на цьому місці, щоб ми мали мудре серце і використали цю мудрість в житті нашому для слави нашого Господа, якому належить честь і слава, власть поклонінню Святому Духу, і всі скажемо час служіння на Україні було більш заховано від мене і зрозуміло. Отже, коли я прийшла до Шеріка Мастера, до служби, де мені коментували за окружене вельме, а на зутен отче ще інму вкателю і потраку стелі до Дунезеу те особі. Скільки раз він відвідував нашу церкву, бачив оту радість в його очах, як служителя Бога. У Вінкеля возіте на Інде. Слова, які я чув попереду, недавно чело генерацію почин майтина, наші тяжчі майтина, так? Далі нам, оті молоді генерації, які ще наймолодші, мали респект пенту палінці ноштри, каря вшлюцо, друзяски, пенту Дунезеу, по інім акурата. Віддати велику повагу батькам, які знали навчити нас, як служити Богу. Ков'яця спинта, ші курата, ші дену гачуне прийти. Дитям святим, чистим і молитвою. На часто зія жря, прим повинну дому, і саду пункту вони бадбадали. Сьогодні я хочу принести
слово утешение через слово Божие. Și voi citi trei versete din 1 Ioan, capitolul 3, de la versetul 1-3. Буду прочитывать одну старшую послание Иоанна Богослова из этого раздела. Vedeți ce dragoste ne-a arătat Tatăl să ne numim copii al lui Dumnezeu și suntem. Lumea nu ne cunoaște pentru că nu l-a cunoscut nici pe El. Preiubiților, acum suntem copii al lui Dumnezeu. Și ce vom fi nu s-a arătat încă, dar știm că atunci când se va arăta El, vom fi ca El pentru că îl vom vedea așa cum este. Oricine are nădejde aceasta în El, se curăță după cum El este curat. Amin. Подивіться, якою Бог дав нам Отець, щоб ми були дітьми Божими, і не мене. Світ нас не знає, тому що його не пізнав. Улюблені, ми тепер Божі діти, але ще не виявилось, що ми будемо. Та знаємо, що коли з'явиться, то будемо подібні до нього, бо будемо бачити його, як він є. І кожен, хто має на нього надію цю, очищає себе так же само, як чистий Він. Chiar dacă oamenii au vrut să ne separe și au fost credincioși de dincolo de Nistru sau Prut sau dincoace în România, iar navici люди хотіли розділити нас, ті, що по ту сторону Дністра або по ту сторону, dar Dumnezeu din ceruri ne-a schimbat inima și ne-a făcut copii ai lui Dumnezeu. Але Бог з неба поміняв серце і зробив нас дітьми Божими. Și pentru fiecare care s-a născut pe acest pământ și a cunoscut dragostea lui Dumnezeu, în această zi este o zi de mare bucurie. И для всіх тих, які народилися на землі і пізнали Господа, і по цей день, то є велика радість для нас. Cuvântul Domnului ne vorbește despre acum și despre atunci. Слово Божие говорить про теперішній час і про тодішній. Pentru noi, cei care suntem aici, încă putem să vorbim de acum. И для нас, кто есть присутствие тут, мы можем... И ce aș vrea să subliniez, orice fel de titlu de slujire în biserică am avea, acum cel mai mare lucru și cea mai mare onoare este că suntem copii ai lui Dumnezeu. И хочу підкреслити, що саме найголовніше, те служіння, яке ми маємо зараз в церкві, то є саме найголовне, є тут тепер. Dar va veni un atunci, și pentru fratele Eugen a venit ceasul acela. Але прийде той час майбутній, і для брата Жені вже він настав. Când dragostea lui exprimată pentru Dumnezeu, pentru oameni, pentru familie, va fi răsplătită. Що любов'я, яка виявлена була для людей, для дітей Божих, то буде відплачена. Și dacă acum trăim prin credință, vine o zi când ochii se vor deschide și vor vedea pe Hristos, așa cum este El. Iar și noi tepar живемо вірою, бо прийде один день, коли ми відкриються наші очі, і ми його побачимо таким, який він є. Astăzi, în această zi, aș vrea să încurajez familia. Сьогодні, в цей день, хочу би утішити сім'ю. Pentru că au avut în casa lor model de copil al lui Dumnezeu și de tata de vara. Тому що вони мали образець дитини Божої в дому своєму. Un om al rugăciunii și a încredere în Dumnezeu. Să bun muș în molitri și dovire în Boga. Care dă la o parte orice barieră și orice greu ca să meargă înainte. Și aici vid sprânea eu всякі перешкоди для того, щоб іти далі. Pentru mulți dintre noi a fost un slujitor exemplu. Для нас багатьох він був якби приклад. Și aș vrea noi cei care suntem rămași să dăm dovadă cu adevărat că iubim pe Dumnezeu din toată. Și noi care o stăleze, noi să șume, dokazali, що ми насправді любимо Бога і є служителями. Nu știu care este motivația slujirii noastre, că ne-a binecuvântat Domnul pământește, sau că, indiferent de circumstanțe, iubim pe Dumnezeu din toată inima. Я не знаю, яка мотивація у нас, чи ми любимо Бога, тому що Він благословив нас земними благами, чи ми служимо Богу від того, що ми любимо Його,
Slujirea din obligație nu-i place lui Dumnezeu. Slujinia, abo, jaka prenuștaje nas slujete, Bogovice neprijemă. Dumnezeu a dat tot ce a avut mai scump pe Fiul Său ca să ne răscumpere din păcat și să ne dea viață. Bog darul same najținișe, Sina Svoga, de to, щоб відкупити нас і дарувати нам життя. Și noi trebuie să dăm la o parte orice piedică și păcatul care ne împășoară de multe ori și să alergăm pe drumul care ne stă aici. Нам треба віддати всяке препятствие, яке перед нами, і таким чином служити Богу. Cel mai extraordinar lucru pe acest pământ este ca să fii copil al lui Dumnezeu. Mai odihniți în această zemlie, e tot ce vedem. Că vorbim românește, ucrainește, rusește sau engleză. Ne mai rezieți în echii mobili mai vorbim, ucrainske, rumunske și angliți. Inima care este transformată de Duhul lui Dumnezeu trebuie să-L slujească pe Dumnezeu cu scumpătate. Serce e că preroblene cu Duhul Bogu, Bogu Duhul, to e... Și dacă acum suntem copii al lui Dumnezeu și ne sfințim după cum El este curat, adică Hristos, Боже, ми освячуємося, і щоб бути чесним так, як Христос. А тут чи не будемо кіди оки очища де карми, що дістіть в печей духовні чеш. Коли закриються очі наші тілесні і відкриються ті духовні. Будемо вебля би Ісус. Будемо бачити Ісуса. Ще не ба фі бінебоїтор. І він доброжелателем буде. Ще не ба спуне віно слуга буде. І він скаже, прийде раб вірний. Dumnezeu să mângâie familia îngloriată. Bog, negativ, zasmuțenul odihnă. Dumnezeu să ne ajute să urmăm pilda fraților credincioși. Bog, hai pomărit n-am și ne slidule o fi privat, virnic plătit. Dar modelul nostru suprem este însă știul lui Dumnezeu. Ale nașa putem povârna, n-ai bolognișe, pute să n-am încloși. Fraților, care Domnul ne-a ajutat să trăim într-o țară liberă. Bratia, Bog, dopomit n-am jete în ții virnic crăini. America nu este ultima stație din viața noastră. America să ne ia stania zupenca nașor життя. Așa după cum Israel călătorea spre un Canaan pământesc. Так и як Израиль подорожував до тієї країни Канаан. Noi călătorim spre un Canaan duhovnicesc. Ne подорожуємо до того духовного Канаана. Spre Ierusalimul cel nou, cetatea lui Dumnezeu. Новий Ierusalim, а потом місто Боже. Domnul să ne ajute să ajungem acolo. Amin. Și hai pomoși nam, щоб ми досягли цього. Амінь. Suntem parte de această mare întristare în familia Russu. Vrem să fim alături de ei. Dumnezeu este Cel care mângâie între inimile tuturor. Dar Biblia ne învață și la astfel de situații trebuie să o slăvim pe Dumnezeu. Și ne-am gândit o cântare care este, probabil toți o știm, Slav Tibor. În orice împrejurare adeți, toți o cântăm în limba rusă pe această cântare, pentru că Dumnezeu trebuie să se proslăvească și prin moartea celor care ți-e vede. Thank you.
YouTube, on Церкви Slavic Christian Center. После него слово будет говорить пастор Евгений Каблага, также слово вам. И у брата Жени есть, как мы вчера видели, очень много внуков, хороших внуков. Один из них, Даня, если я правильно выражаюсь, он был в госпитале с братом Женей долго. Еще есть один внук, который очень хочет сказать краткое слово и спеть псалом после братьев, это Энди. Пускай Господь благословит. Слава Богу, братья и сестры. Первое, я хотел бы выразить соболезнования от себя, от моей семьи, от церкви, знаете, от церкви, всей семье и Русу, Русу, Жене. Брата Жене я знал так не очень близко, но мы встречались с ним на Братске, в Молдове. Тут встречались по приезду во берегу, но такого общения я не имел с ним, чтобы быть в служении, чтобы я посещал церковь, где он помогал братьям в служении. Но я знаю то, что говорили братья, это человек Божий, который трудился на небе Господне. Я знаю, что он любил Господа. Мне свидетельствовали о нем, что он хороший пример брат. Братья мои сестры, сегодня я не могу много распространяться, но хочу сказать некоторые слова на основании Священного Писания, которые свидетельствуют нам сегодня. В Филиппийцам 3 главе 20 стихом мы читаем такие слова. «Наше же жительство на небесах, откуда мы ожидаем и Спасителя Господа нашего Иисуса Христа». Братья мои сестры, сегодня брат Женя уже дома, как мы иногда говорим, а мы еще все на пути. Наше жительство на небесах, откуда мы ожидаем и Спасителя нашего Господа Иисуса Христа. Слово Божие говорит Откровение 14 глава 13 стихом. «Блаженны мертвые, умирающие в Господе, ей говорит Дух, они успокоятся от трудов своих, и дела их идут вслед за ними». Дорогой брат и сестра, это Слово Божие, оно напоминает о том, как мы должны жить на этой земле. Говорит о том, что нам придется предстать пред Всевышнего Бога и дать ответ за свою прожитую жизнь на этой земле. «Блаженны мертвые, умирающие в Господе, ей говорит Дух, они успокоились от трудов своих, но дела их идут вслед за ними». То, что сделал брат Женя, как он трудился, как он помогал, все это записано в книге там, в небесах. Первое послание Фессалоникийцам, 4 глава, 13 стих. Вы уже слышали слово о том, что придет время, когда придет Христос на облаках, и встреча будет с Иисусом Христом, встреча будет с святого народа, там, Спасителем нашим, Иисусом Христом. И я хочу напомнить вам, дорогие родственники, не скорбите, очень тяжело и много. Ваш брат, ваш муж, дедушка, прадедушка, он сегодня в прекрасном, хорошем месте, там, где святые ожидают последнего именно дня, последнего времени определения Господня. В Иеремии 9 главе 21 стих. «Ибо смерть уходит в наши окна, вторгается в чертоги наши, чтобы истребить детей с улицы, юношей с площадей». Смерть приходит сегодня во многие дома. Мы слышим только там или в другом месте. Молодой парень или молодой муж уже отошел в вечность. И вот когда мы придем на место захоронения, если вы обратите внимание, сколько там молодых похоронено, молодых братьев и сестры есть там, молодые похоронены, их уже нет на этой земле живых. Посему сегодня
наша жизнь на Богу. Я хочу еще прочитать такое место Священного Писания в Иеремии. Оно говорит нам о том, что именно где святые пребывают в народе избранном. Сегодня Слово Божие очень много говорит нам о том, что именно мы должны быть всегда готовы принять нашего Господа в сердце свое и служить Ему с предным сердцем. Сейчас Библия для меня немножко незнакомая, но я прочитаю такие слова. Шестидесятая глава Исаии пишет такие слова. Не будет уже солнце служить тебе светом дневным, и сияние луны светит тебе, но Господь будет тебе вечным светом, и Бог твой славой твоею. Не зайдет уже солнце твое, и луна твоя не сокроется, ибо Господь будет для тебя вечным светом, и окончатся дни сетования твоего. Я хотел бы напомнить так, сегодня прошение, может быть, слышит нас, не слышит, я это не знаю, но для Жени я прочитал эти слова. Не будет уже служить тебе солнце светом дневным. Ему не надо же солнечного света, этого, которого мы переживаем. Но Господь Бог будет светом ему там, в небесах. И ночи там не надо будет луны. Там будет Господь, наш Спаситель, Иисус Христос, сияние для каждого, кто в рассвете жить вечную. Посему сегодня, братья мои и сестры, я часто говорю, на этом месте, потому что мы тут часто встречаемся, и напоминаю, и мне даже говорят, ты очень много читаешь это место, напоминаешь. Но я хочу напомнить то, что говорит Слово Божие, что именно придет день Господня, придет, кто ожидает его, а кто не ожидает. Но что именно говорит Слово Божие сегодня? Покаяться. Людям все покаяться, чтобы нам быть верными перед Господом. И Слово Божие напоминает, ей говорит Дух, сегодня Дух Святой напоминает, сегодня Бог говорит, придите ко мне все трудящиеся и примененные, и я успокою вас. Сегодня голос Божий звучит, кто не принял Христа, кто не принял Его в сердце свое, звучит призыв Господний, придите к Нему, пока есть время благоприятное. Хвала нашему Богу. Аминь. Наши здоровья, дорогие братья и сестры, стимата фамилия Долиатър, повахна семья, засмучена.
este un privilegiu pe care Dumnezeu mi l-a dat. Eu mai privilegi Bog Davonii. Mie și fratele Vasile Andemie. Mie și fratele Vasile Andemie. Ca să fim împreună cu dumneavoastră. Și eu pute razul cu vama. În această zi de întristare. Ți-ai răsut cine de angela. Numai aseară am ajuns dintr-o călătorie lungă. Tică ce are mai prezumă dintre Codorul Jumania, Togo Codorul Jumania. Din Africa, unde am stat aproape două săptămâni. Africa, de mea probabil mai și bine din. Dar am ținut să fim împreună cu familia. Ale mai mărșale cu de razul se ței Rodeliu. Acelui care a fost fratele Evgeny Russu. De a avut frate Genia. Având legături frățești de dragoste în Hristos. Ce braschi zviaschi cu Iisus Hristi. Prin cele două fete ale fratelui și familiile lor. Через отих двох дочок і їхні сім'ї, care au fost și sunt membri în biserica noastră, де вони були і є членами нашої церкви. De aceea dorim ca Dumnezeu să binecuvinteze. Вважаємо, що Бог благословив оцю заслужену родину. Și prezența noastră să fie o încredințare. І наша присутність, щоб була утверджена віра. Că Hristos Domnul a murit pentru noi, zicea Hristos Iisus a mers la nas și ne-a înfrățit în dragostea Lui. E... Făcându-ne o singură familie, vcelim și naș cu noi Sirieu, care să-L iubim, de șomelievo iubele, să-L urmăm pe El, să-L iubate za ne, și să avem nădejdea pe care El ne-a lăsat-o, e mate tu la ghii, acu vin zălășim nam, despre care Sfintele Scripturi ne vorbește. Pro, ce vorbește nam Sfânta Pisanie. Și vom citi doar două versete din 1 Tesalonicei, capitolul 4, versetul 13 și 14. E bine prășită în Iscașul Pisanian do Solonian, în 4 rozdilul, 13-14 vieși. Nu voim, fraților, să fiți în necunoștință despre cei ce au adormit, ca să nu vă întristați ca ceilalți, care n-au nădejde. Căci dacă credem că Iisus a murit și a înviat, credem că și că Dumnezeu va aduce înapoi împreună cu Iisus pe cei ce au adormit în El. Amin. În asta vieșă, ne pocea ea, bratea, щоб не видали ви пророкими, щоб ви не сумували, як інші, що надії не мають. Коли ми віруємо, що Ісус був умер і воскрес, так і покійник через Ісуса приведе Бог із ним. Алілуя. Копії Домнului sunt cei mai binecuvântați în viața aceasta. Діти Божі є найблагословеніші в цьому житті. Prin necazurile vieții, prin încercările ei, через горе на землі, через випробування, ei totdeauna privesc dincolo. Вони завжди споглядають по ту сторону. Având o nădejde în inima lor, маючи ту надію в своєму серці. Deci viața nu se termină la mormânt. Що життя не кінчається тут у могилі. Iau nădejde că dacă credem că Iisus a murit și a înviat, вони мають, ми маємо ту надію, що як Ісус умер і воскрес, vine ziua când și cei ce au adormit în Hristos, і приходить день, що ті, що уснули у Христі, вони împreună cu ei. Вони воскреснуть разом із ним. Надежда aceasta o purtăm în inimă. І цю надію ми носимо в серцях своїх. De aceea am făcut legământ cu Domnul Iisus. І тому ми заключили завіт з Богом. I-am jurat credință. Ми обіцяли вірою. Și El a onorat legământul care l-a făcut cu El. І він, як би подобав отут той заповіт, який ми вчинили з ним. Сиділиндуне по Духу Святу. Хрестячи нас Духом Святим. Și acest Duh Sfânt a pus în inima noastră o nădejde vie. І Дух Святий вложив в наше серце ту живу надію. Nu în lucrurile care se văd. Не в ті речі, які видимі. Ci în lucrurile care nu se văd. Але в діла, які не видимі. Căci lucrurile care se văd sunt trecătoare. Bo, ті діла, які видимі, вони минучі. But lucrurile care nu se văd sunt veșnice. Але ті речі, які не видимі, вони вічні є. Prin Hristos Domnul, через Христа Ісуса, și sigilarea cu Duhul Sfânt, і хрещення Духом Святим, noi suntem legați de lucrurile care nu se văd, ми зв'язані тими ділами, які не видимі.
Dar avem o nădejde că în ziua când Domnul va veni, ale mai mănădișă, când Gospod iabețe, noi vom ajunge să moștenim aceste lucruri. Mai de seamnă că și noi zdobuliți reșe. În nădejde aceasta, în viața de zi cu zi, в ці надії, в житті щоденні, noi nu cădem de oboseală. Noi ne втомляємося. Chiar prin suferință, așa cum fratele Eugen a trecut, навіть через страдання, які прожив брат Женя, l-am vizitat, am mai vorbit cu el, я відвідував його, говорив з ним, de când am cunoscut, ne-am legat, parcă duhurile noastre s-au unit, відколи я його познайомився з ним, наші душі якби сполилися разом. Chiar dacă a stat la distanță de noi, el a fost pe lista de rugăciune a bisericii noastre. Він був на списку для молитви у нашій церкві. De fiecare dată, ochii mei s-au uitat la numele lui. І кожен раз мої очі споглядали на ім'я його. Mai mult ca atât, adeseori, când mă rugam personal acasă, більш того, коли я молився персонально в домі своєму, îmi aduceam aminte rugăciunile mele despre fratele Eugen. Я спогадував про брата Женю. Чи не немає де є, де întreaga lui familie. Але не тільки про нього, але про всю його сім'ю. Aceasta nu o spun ca o laudă. Я не хвалюся цим. O spun pentru că ceva ne-a legat unii de alții. Але звичайно тим, що нас щось зв'язало один з одним. Am fost în Cernămuț. Я був в Черницях. În adunarea unde el a făcut parte acolo. Domnul Zivrni David був пастором. Împreună cu fratele Marcel. Разом з братом Марчел. Și am văzut lucrarea care Dumnezeu a făcut-o acolo. Я бачив ту працю, яку Бог там діяв. Și am înțeles că a fost un om care a știut chemarea care Dumnezeu i-a făcut-o. Я зрозумів, що це був Бог, який зрозумів поклик Божий. Dar chiar în încercările prin care a trecut și suferința lui, але навіть через ті випробування або ті страдання, які він пройшов, a rămas statornic împreună cu soția dânsului, він остався вірним разом зі своєю дружиною. А ceea ce spunea cuvântul Scripturilor, те, що Писання говорить, că cei ce sunt în Hristos, ті, що в Христі, ei au o nădejde în viața aceasta, care mai este nădejde în ceomul jetie, și nici bogățiile, nici sărăcia, nebinota și nebohatstvo, nici sănătatea, nici suferința, nici zdorovie, nici stradania, pe ei nu-i clatină și nu-i mișcă. Вони не хитають їх. Чи рамун кремінчош, легаментului cu Domnul Iisus. Остаються вірними заповіту Слову. Dar și Domnul Iisus rămâne credincios, але Господь Ісус остається вірним, întărindu-i prin Duhul Sfânt, укрепляючи їх Духом Святим, ca să poată să ducă până la capăt, щоб могли нести до кінця, juruința care au făcut-o, obietnițiu, яку вони дали, când au încheiat legământ cu El, коли заключили завіт з ним. Apostolul Pavel ne spune, Apostol Pavel говорить, în 2 Corinteni, capitolul 4, 2 Corinteni, 4 розділ, versetul 16, 16 вірш. De aceea, noi nu cădem de oboseală, ci chiar dacă omul nostru dinăuntru se trece, totuși, omul nostru dinăuntru, dacă omul nostru de afară se trece, omul nostru dinăuntru se noiește din zi în zi. Через те ми відваги не тратимо, бо хоч наш нищиться зовнішній наш чоловік, зате день по день відновлюється внутрішній. Бо теперішні легкі наші гори достачає для нас у безмірнім багатстві славу вічної ваги. Căci întristările noastre ușoare de o clipă, які ці засмучені і легенькі на якусь хвилю, lucrează pentru noi tot mai mult o greutate veșnică de slavă. Вони працюють більше для нас в ту вічну славу. De aceea Apostolul Pavel spunea, тому Апостол Павел говорив, nu vrem, fraților, să fiți în necunoștință, не хочемо, браття, щоб ви були не в знанню, despre cei ce au adormit, про тих, які уснули,
pentru că ei au adormit în nădejdea vieții veșnice. Bine, o slovă v tii nădiei vecii. Ei au adormit în nădejdea învierii. Bine, o zasnole v tii nădiei vire. Ei au adormit în nădejdea moștenirii împărăției lui Dumnezeu. Bine, o slovă v tii nădiei și-o oseamă țarstvo Boje. O întrebare care mi se pune nouă, o întrebare care se adăiețe nam, care este nădejdea ta? Яка є твоя надія? Pentru că vine ziua când și tu vei trece din viața aceasta. Тому що прийде день, коли і ти перейдеш із цього життя. Nu te va întreba nimeni dacă vrei. Ніхто не запитає тебе, чи ти хочеш. Вот vei trece din viața aceasta cu siguranță. Але впевнено, ти перейдеш із цього життя. Care este nădejdea care te însoțește pe tine? Яка твоя надія, яка супутствує тебе? Cuvântul Scripturilor ne îndeamnă în această împrejurare, Слово Боже нам напоминає в цих обставинах, ca să ne împăcăm cu Dumnezeu, щоб ми примирилися з Богом, până se zice astăzi, доки говориться сьогодні, până când Duhul de viață este în noi, доки Дух життя є в нас, și suntem vii printre oameni. Ei, ei ajuniți să răjutei. După ce Duhul a fost luat la Dumnezeu, після того, як Дух забраний до Бога, și trupul acesta se coboră în țărână, і це тіло опущене в землю, este prea târziu. То запізно вже. Să ne aducem de aminte de Dumnezeu, нагадаємо собі про Бога, astăzi, сьогодні, și să vedem că Dumnezeu a lăsat o nădejde în copiii Lui. Побачимо, що Бог залишив ту надію в своїх дітях. Și Duhul Sfânt prin Evanghelie. І Дух Святий через Евангелію. Ne îndeamnă, ne învață. Напоминає і навчає нас. Și ne aduce aminte. І нагадує нам. Despre lucrurile care Hristos Domnul ne-a pregătit. Про діла, які Господь Ісус приготовив. El a spus, mă duc să vă pregătesc un loc. Він сказав, я йду приготовлю місце. Ca acolo unde sunt eu, там де я, să fie și slujitorii mei. Щоб були і служителі мої. De aceea Apostolul Pavel spune bisericii din Colose, тому Апостол Павел говорить до церкви Колосян, în capitolul 3, третій розділ, dacă deci ați înviat împreună cu Hristos, отож, коли ви воскресли з Христом, să umblați după lucrurile de sus, unde Hristos șade la dreapta lui Dumnezeu. То слухайте того, що в горі, де сидить Христос по Божій правиці. Гândіть pe pământ. Думайте про те, що в горі, а не те, що на землі. Căci voi ați murit și viața voastră este ascunsă cu Hristos în Dumnezeu. Бож ви вмерли, а життя ваше сховане в Бозі з Христом. Când se va arăta Hristos viața voastră, când iaveți Hristos în nașe життя, atunci vă veți arăta și voi împreună cu El în slavă. Тоді з'явитеся з ним у славі і ви. Amin, Doamne, ajută-ne! Amin, Боже, поможи нам! Doresc această nădejde. Я вважаю, що ця надія a învierii, воскресіння, a vieții veșnice, життя вічного, și a moștenirii împreună cu Hristos, і бути там з Христом разом, în această zi, vede, când fratele Russu Evgeny, коли брат Russu Evgeny, a trecut la cele veșnice, перейшов до вічності, să ne gândim dacă avem această nădejde în inima noastră, задумаємося, чи маємо ми ту надію в серці нашому. Iar dacă nu, mai este încă posibilitate, якщо ні, то є ще можливість. Ca cei din familia îndoliată, що ті, що засмучені, cei din familiile noastre, ті, що з наших сім, cei din biserica noastră, ті, що з нашої церкви, să primească această nădejde, щоб вони прийняли цю надію. Că atunci când Hristos Domnul va veni, тоді коли Христос Господь прийде, трибіця лі Дунесел, este службою Божою, морці вор ім'я, мертві воскресну, iar cei care sunt în viață, але ті, що є при житті, vor fi transformați, то будуть перемінені, și toți împreună, і всі разом, îl vom întâmpina pe Domnul Iisus, zostrinimo Gospoda Iisusa, pe norii cerului, на хмарах небесних, și vom fi totdeauna cu Domnul, і завжди будемо з ним. Doresc ca Domnul să-ți ajute și ție, bașaiu, щоб Бог допоміг тобі, să-mi ajute și mie, і мені також, ca ziua aceea, що в той день,
să putem auzi sunetul trâmbiței. Să ne počuli toi golos turmei. Și să-L vedem pe Domnul Iisus Hristos. Și pobacem Iisusa Hrista. Și când îl vom vedea pe El, și când noi îl pobacem, Scriptura ne spune, Slovo nam govori, că vom fi ca și El. Budemo jak i vin. Domnul să vă binecuvinteze. Bog, hai blagoslovit vas. Familia îndoliată, i zasmucena rodina, atunci niciunul să nu lipsească de acolo. Hai ne brakuje nikogo z vas. Și toți din bisericile noastre, всі з наших серці, să putem să ne bucurăm totdeauna cu Domnul. Modem radite razom z Gospodom. Amin. Amin. My name is Annick, and that was ninth grandchild. And then what I remember about my grandpa was not really talk to us and verbally tell us like what he's thinking and stuff, but he could communicate with like how he would laugh and smile and stuff. And then tatuka trecut la Domnul Mars, și noi sâmbătă ce trecută am avut opportunity să mergeam la o mucășoată după să-i vedeam. Și noi când am intrat în camera unde după stătea, pentru că ne-a cunoscut azi, pe rând. Era eu, Maria, Eli, Snijana și era și eu. Și noi toți pe rând ne-am dus la tătucă și ne-a cunoscut pe nume și ne-a zis. Și later that day, la sfârșit, când îi pregăteam să plecăm acasă, mi-a strâns iarăși la tătucă în cameră și ne-a rugat cu fratele Badea Colea și Lucica. Și eu țin minte că when we were walking out, mamuca îi spunea că mă bucur că voi ați venit și te-a cunoscut și spunea că mă bucur și birthday is amut. Și Snijana, sora mea cea mai mare, s-a oprit și a spus, azi? Și mamuca zic, nu azi, a trecut, știi? Și mamuca se uită în spate la tătucă și tătucă ridea. Și eu m-a nerat că el putea să râs când el era mai slab, am văzut că vrea să doarmă și mai neapărat, dar el ridea. And it comforts me knowing that God took him when it's his time and that he's in a better place. And then I have a song. In this moment, we are mourning.
Хотів би сказати не просто в кращому місці, але найкраще місце, яке тільки може бути. І за те слава Господу. Час дуже швидко збігає. Зараз ми предоставляємо місце для своєго співчуття. Це брат Юрій Русу. Не тільки брат у Христі, але двоюрідний брат. Так, брат Юрій? Так. Двоюрідний брат. І мені Валера сказав, що ви найстарший серед русів залишаєтеся. После нього. После Жені. Пусть Господь благословить. І потім брат Рубен Балтар, який прилетів до нас із України, пастор церкви, він скаже слово співчуття, і ми закінчуємо наше похоронне служіння тут, у цьому домі. Жонсі. Брат Юрій. Дорогі друзі, я вибачаюся, говорю на російську мову. Що страшного, ми поняли. Ми всі соболезні зіні, дітям, внукам. Для мене він був дуже дорогий. Той з моїх братів, він був найстарший. Після нього вже залишився я. Ми жили родились в одном селе. Помню детство, как мы проводили. Учил. Меня ездил на велике. Был, для меня был большим примером. Но не стало так, чтобы мы жили вместе. В раннем возрасте умер мама. И в 18 лет он женился и уехал на КВ. Приезжал не часто, но приезжал к нам туда, в селе. Всего туда приезжал и был у него машина первый Жигуль, зеленый, как сейчас помню. И даже не вся семья не помещалась, но они приезжали часто. Он мне, для меня был большим примером. Он, когда приезжал, всегда молились вместе, рассказывал, как жизнь проходит там на Украине. Так что для меня очень дорог он был. И он так и останется у меня в памяти моей. И желаю всем Божьих благословений, чтобы Бог утешил вас с Богом. Sfârșitul vieții lui are valoare și pentru fiecare din noi. Voi citi acest cuvânt scump din Scriptură, pe care știu că îl știți, dar pentru întărirea noastră în credință, din 2 Timotei, capitolul 4, m-am luptat lupta cea bună, mi-am isprăvit alergare,
credință. De acum mă așteaptă cu numele prihănirii pe care mi-o va da ziua aceea Domnul judecătorul cel drept. Și nu numai mie, ci și tuturor celor ce vor fi iubit venirea Lui. Facă bunul Dumnezeu ca dorul ăsta care este în inimile dumneavoastră, în inimile noastre, să nu se stingă niciodată, să așteptăm venirea Lui, să iubim, să dorim venirea Lui. Și alături de Apostolul Pavel, cum că va da și noi cu luna neprihănirii. Dar pentru toți cei care suntem prezenți, aș vrea un gând, oi, să îndrept gândurile noastre înspre o anumită direcție. Într-un fel sau altul, toți suntem încadrați într-o luptă. Știu că poate aveți acum altele gânduri, dar vă rog în numele Domnului Iisus, hai să ne mai verificăm o dată ce lupte ducem. Zicea Apostolul, m-am luptat lupta cea bună. Sunt multe alte lupte. Lupta cea bună va fi răspătită bine. Mi-am isprăvit alergarea. Aș vrea și mă întreb pe mine și în ziua asta, pe toți cei cu inima îngrijorată, întristată, când inima ni se face mai bună prin întristare feței, înspre ce alergăm? Că de acolo vom avea răspătit. Dinspre ce alergăm? Am păzit credința. Ei, pentru cei ce au direcția aceasta, ce luptă, nu la orice luptă, lupta cea bună, ce aleargă spre alergarea spre Împărăția lui Dumnezeu, pentru cei ce păzesc credința, așteptăm cu bucurie venirea Domnului Iisus să ne încununeze. Domnul să fie binecuvântat. Vreau să zic încă un cuvânt. Ceea ce mi-a rămas pentru totdeauna, când a apărut la noi în Bucovina Biblia de studiu pentru o viață de plină, a ajuns un număr mic de acele doar noi testamente, erau la o oarecare plată și în timp ce frații luau acele Biblii, eu am ieșit afară din adunare, pentru că nu aveam pe ce să-mi cumpăr Biblia și mi-o dorea mult. Nu știu cum, m-a urmărit fratele Jenică, a ieșit în urmă mea și a zis, am și pentru tine un testament de genul ăsta. Slujește-o pe Dumnezeu cu frică, păstrează credința până la urmă. Și am zis, da, dar nu am bani pentru așa. A zis, să țin minte totdeauna, sunt frați și sunt frați prieteni. Dumnezeu să ne binecuvânteze. Fie ca întreaga familie și rudenia aceasta. Ne întristăm. Dar Apostolul Pavel zice să nu ne întristăm ca ceilalți ce au nădejde. Ne întristăm ca cei ce au nădejde. Și nădejdea noastră va fi răspătită. Fiți binecuvântați de Domnul. Amin. Друзья, наше похоронное служение, оно стоит уже в совершении. Читаю текст Священного Писания, и мы с молитвой предстанем пред лицем Господним. Это Экклезиаст, 3 глава, 14 стих. «Познал я, что все, что делает Бог, пребывает во век, к тому нечего прибавлять, и от того нечего убавить. И Бог делает так, чтобы благоговеть пред лицем Его». Аминь. Давайте мы представим перед лицем Господним и воздадим Господу славу, ибо Он один, Он достоин славы, достоин чести и хвалы. Еще раз мы принесем пред лицем семью, которая принесли эту великую утрату. Молимся. Thank you.
Яке ти звершив у Христі Ісусі, ради нас, слава тобі, Боже! Слава тобі! О, алілуя тобі, Батьку наш Небесний! І ми дякуємо тобі за цей день, який ти створив, Господь! І в цей день ми прощаємося з нашим братом, ми прощаємося з нашим батьком, чоловіком, дідусем, Боже наш! Але наше серце скорбить, тому що ти забрав від нас служителя нашого, який вів у ту боротьбу, справедливу боротьбу. І він змагався добрим змагом. Слава тобі за це, Боже! Батько наш Небесний, і ось він свій біг скінчив. Ти забрав його із цієї землі, але залишилася родина, залишилася сестра Зіна, дітки, внуки, правнуки, Боже, перед нами ось ця дорога, ось ця боротьба ще. Я молю і прошу, Господь, укріпити особливо цю засмучену родину. Так, Господь. А особливо, Господь, нашу сестру Зіну, яка так часто допомагала у цій боротьбі йому, Господь, яка підтримувала руки його на цьому, у цьому служінні. Благослови нашу сестру Зіну, Боже. Утіш ти її серце. Господь, наші слова, то є ніщо проти того утішення, яке ти маєш для кожного із нас. Слава тобі, Боже. Батько наш, і ми дякуємо, що до цього часу благословив нас це служіння, благословив, слава тобі. І просимо надалі, благослови це служення, благослови те місце, де ми будемо передавати ось це тіло нашого брата Жені землі, благослови і це служення, і хай всьому ім'я Твоє буде прославлений і возвеличене Отця, Сина і Духа Святого. Амінь. Амінь. Друзі, охоронне служіння тут на цьому місці прийшло до завершення. Порядок буде такий, зараз внуки краще візьмуть ці вінки і вони вистроються, тут є служба, вони скажуть, яким порядком буде. І ми пройдемо туди, на місце, там, де буде тіло нашого брата Жені, передано землі. Пожалуйста. Олесенька вперед, поки це все вистроїться, і ми переходимо туди, на те місце, де буде видано собі тіло нашого брата Жені. Прощання.